Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, за доброю традицією, яку започаткував митрополит Андрей Шептицький, 6 січня, у надвечір'я Різдва Христового, в стінах Українського католицького університету, працівники та студенти організовують благодійну акцію «Вифлеємська гостина». Це святвечір для людей у потребі. Різдво – свято невимовної близькості Бога до людини, свято турботи Бога про людину. Син Божий, який народжується в убогому вертепі, з любові до всіх нас віддає себе самого. Тому свято Різдва має стати для кожного великим заохоченням ділитися одним з одним, проявити милосердя, любов і турботу, аби самотні люди змогли відчути атмосферу Різдва. Просимо вас підтримати цю акцію «Вифлеємська гостина» і долучитися до збору коштів. Ціль збірки – 60 тисяч гривень. Завдяки вашим пожертвам ми зможемо пригостити різдвяною вечерю щонайменше 100 самотніх та потребуючих людей у трапезній уку, а також привезти страви для святої вечері пацієнтам обласної клінічної психіатричної лікарні. Реквізити пожертв ви знайдете в описі до цього відео. Запрошуємо вас поділитися радістю великого свята. Нехай у цей різдвяний час ніхто не почувається самотнім, бо Христос прийшов у світ для всіх. Дякуємо. Хай Господь щедро благословить вас.